У Івано-Франківську відбувся марш єдності. Його учасниками стали більше тисячі прикарпатців, серед них футбольні ультрас. Люди пройшлися центральною вулицею, аби буквально прокричати про свою підтримку єдиній Україні. Крім цього, за традицією заспівали загальновідому пісню про Путіна. Вони крокують під барабани, димову завісу та патріотичні вигуки. Марш єдності зібрав більше тисячі івано-франківців, футбольних ультрас і навіть тих, хто далекий від спорту. Усіх об'єднала любов до України і бажання підтримати силовиків. Всі українці можуть об'єднатися, незважаючи ні на погляди, ні на мову, ні на політичні переконання. Звістка про чергових загиблих земляків на Сході для більшості активістів була шоковою. Я дуже переживаю, тому що так само в мене є син, який в майбутньому буде служити. І я хочу, щоб не було ніяких війн. Хотіла підтримувати всіх військових українців, доказати їм, що Захід також за них, ми з нами. Ми з ними, Схід і Захід разом. Від вічового Майдану колона фанів рушила вулицею Незалежності. Дорогою горіли фаєри, вибухали петарди. І вже традиційно лунав відомий хіт про президента Росії. Співали навіть діти. Врешті натовп дійшов до пам'ятника Іванові Франко. Тут частина активістів влаштувала невелике вогняне шоу на честь загиблих військових. Опісля учасники маршу розійшлися, проте пообіцяли, що ненадовго. Активісти готують чергову акцію єдності.